Зробити цей протест виникла в нас цього тижня, тому що риторика змінилася, особливо та риторика, яку Путін веде зараз з приводу військових дій в Україні. І ми дуже хвилюємося за те, що, на жаль, дуже можливо вторгнення, повноцінне вторгнення. Ми розповідаємо тут американцям, що насправді війна триває всі 8 років. Нічого не змінилося на фронті на сході України. Але ми дуже хвилюємося за те, що Росія спричинить вторгнення в Україну. І тому ми тут перед російським посольством, щоб сказати ні війні, сказати ні Путіну і показати, що ми підтримуємо Україну в цій дуже складній ситуації. Тижні чотири тому назад я просто на Фейсбуці вийшов і шукав теж патріотів України, які прагнуть вийти і показати підтримку. Думав, що може сам буду, але вийшло, що аж 40 людей вийшло. Перший раз 8 числа, і тепер ми вже третій тиждень виходимо, всі разом стоїмо або перед Білим домом, або, звичайно, тепер перед посольством Російської Федерації, показати, що у нас є солідарність і у нас є підтримка українського народу, українських воїнів і всієї країни, яка зараз має протистояти проти агресії Володимира Путіна. Nobody else was responding. Наша мета є, в першій мірі, тримати солідарність з нашими братами і сестрами в Україні, що ми всі разом по цілому світі. А друга мета – це тримати підтримку Сполучених Штатів, яка зараз є задовільна, але бажано, щоб було все ще сильніше. Путін, hands off Ukraine! Путін, hands off Ukraine! Слава Україні! Слава! Путін, hands off Ukraine! Путін, hands off Ukraine! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Дякую всім за підтримку! Thank you all for coming out today! This is an important moment! We are united! Ми організація United Help Ukraine, яка вже 8 років допомагає Україні, стала співорганізатором цього протесту, тому що ми зараз отримуємо дуже багато листів від організацій на місцях в Україні, від волонтерів, про те, що йдеться дуже серйозна підготовка до можливого вторгнення. Stop Russian aggression! Putin, hands off Ukraine! Putin, hands off Ukraine! Putin, hands off Ukraine!